Ви тільки погляньте. Погляньте, гортензія. Це щось таке. Ну, в мене так і очі загорілися, і щось всередині зателіпало, і руки зачесалися. Я собі купила. В мене дома є. Але така, я купила її цвітущу. Отаку гарну. А цього року вона чогось не цвіте. Я її підкормлюю, я її підливаю, в неї правильний ґрунт. О, щось не полюбила мене гортензія. А я дуже хвилююсь, коли мене хтось не любить. Бодай квітка. Я все зроблю, щоб в мене така була. Отака гортензія, мрія. Просто мрія. Вона буде мені снитися, повірте. Це не один кущ. Гляньте. Гляньте. Боже мій, як би я її пестила, голубила, підливала і вночі, і до світа би вставала. Тільки щоб вона така засвіла в мене. Хочу таку, хочу.